Ми вітаємо всіх, хто завітав до пам'ятника захисникам України, щоб віддати шану пам'яті людей, які розкрили нам очі, які змусили подивитися на життя зовсім по-іншому, які своїм прикладом показали, як треба сьогодні відстоювати незалежність, любити Україну та свій народ. Рівно 5 років тому герої Небесної Сотні назавжди змінили нашу Україну і самих українців, підняли наш національний і патріотичний дух. Кожен з них здійснив особистий подвиг, віддав найцінніше своє життя заради нової України. Сьогодні, 20 лютого, відзначається День Героїв Небесної Сотні. Цей день вся Україна вшановує відвагу, силу, духу і стійкість наших співвітчизників, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє нашої держави. Ми завжди будемо в неплатному боргу перед героями, яких назвали Небесною Сотнею, які стали символом Революції Гідності, адже ціною власного життя герої Небесної Сотні довели, що український народ не скорений, а дух його не зламний. Тож нехай на Україні якнайскоріше настане мир і злагода заради нашого майбутнього, заради пам'яті героїв, які ніколи не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Дякую. У Київ навіче орли поспішали, Європі, панове, нам жити. Таке ви з Майдану спільноті віщали, пора звісну владу спинити. Заграємо у сурми, безсмертний народе, в Литаври заб'єм, зарокочим, міжгір'ї зібралася вовча порода. І їх ми дістанем, заскочимо. Найкращі сини України повстали, пішли проти зла, проти гнету, в руках лише брук і щити, що склепали, і жодного крісу багнета. Ми – ті терпкі красиві краплі глоду, які не хочуть визріти для гниття. Ми – зброя для майбутнього і влади. Ми – дим, що вітер віє в різнобіч. Ми прагнемо до спокою і правди, спіткаючись об спотички сторіч. І серед нас є славні Галілеї, Шевченки, Гоголі, малі франки, герої, патріоти, Прометеї, яких клюють нацьковані орли. Ми – ті терпкі красиві краплі глоду, які не хочуть визріти для гниття. Ми – просто молодь нашого народу, його майбутнє і його життя. У скроні дірка, на грудях бірка, дівча писало, щоб розпізнали, а того в спину, чий же ти, сину, хіба так ти хотів в країну? Господи, ще ж зовсім дитина, казка злетіла, волосся русяве розсипалося, очі голубі, як небо над його головою, сорочина стала червоною, ще кликав маму, ще шепотів слова теплі, як кров, що витікала життям з його грудей. Ще питав про весну, чи настала вже. До краю
Нас усіх спільна ціль у житті поєднає. І нікому нас не розділити. Ніколи. Україна єдина. Від степу до моря. Неважливо, хто звідки. Народ ми єдиний. Нас єднає любов до своєї країни. Серед тисяч доріг обираю свій шлях. Ти для мене єдиний.